Більшість порушень стосується розповсюдження агітаційних матеріалів, каже координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Ольга Галушка. Агітаційні матеріали саме не були відповідно промарковані, тобто не було зазначено вихідних даних, таких як установа, яка здійснила друк, тираж, відповідальна особа за випуск та замовник. Якщо такої інформації немає, то є підстава вважати, що це є порушення виборчого законодавства, тому спостерігачі зверталися до правоохоронних органів. Це було зафіксовано щодо агітаційних матеріалів 8 кандидатів у президенти: Андрія Садового, Ольги Богомолець, Анатолія Гриценка, Юлії Тимошенко, Петра Порошенка, також Руслана Кошелинського, Олега Ляшка. Також був випадок, коли в приміщенні райдержадміністрації було зафіксовано наявність агітаційного матеріалу одного з кандидатів президента. А це також суперечить закону України про вибори президента. Про зафіксовані випадки порушення під час передвиборчої кампанії представники «Опори» повідомляють поліцію. Розбираємо ті заяви і повідомлення, які в нас вже є, а їх є вже 60. По результатах 20 складено адміністративних протоколів, порушено одне кримінальне провадження. Частина матеріалів відправлена в інші області, багато матеріалів, які не підтвердились. Частина адміністративних протоколів вже пройшли через суд, є відповідні рішення суду про притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності, це штрафи. Від початку виборчої кампанії Тернопільщину відвідали 8 кандидатів на пост президента України: Віталій Купрій, Володимир Зеленський, Юлія Тимошенко, Руслан Кошулинський, Валентина Левайченко, Анатолій Гриценко, Олександр Шевченко та Олександр Соловйов. За словами Ольги Галушки, кандидати із публічними зустрічами побували у 10 населених пунктах області. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосування організують у 5 територіальних виборчих округах, повідомив регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Іван Маруняк. Діятиме 1182 виборчі дільниці. «Опора з 1 січня цього року розпочала довготермінове спостереження за виборами президента України. Загалом по Україні працює 204 довготермінові спостерігачі, які здійснюють спостереження з 1 січня, і завершиться воно оголошенням результатів виборів. На виборчих дільницях в області працюватимуть 1300 правоохоронців, 50 з них пройшли спеціальні тренінги від «Опори», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.